Попри дощ, у перший день тенісного турніру US Open матчі стартового раунду, хоч і з деяким запізненням, але розпочалися. Чинний чемпіон цих змагань Саманта Стосур стартувала на турнірі з впевненої перемоги над хорватською тенісисткою Петрою Мартіч. Гра тривала 51 хвилину і завершилася з рахунком 6-1-6-1 на користь Стосур. У першому раунді змагань статус не має жодного значення. Стартові матчі турніру – це завжди хвилювання. З хвилюванням у першому раунді змагань впоралася і Марія Шарапова. У двох сетах вона здолала угорську тенісистку Мелінду Цинк і пройшла до другого кола турніру, де зустрінеться з іспанкою Домінгес Ліно. У чоловіків з перемоги стартував на US Open британець Енді Мюррей. Матч проти Олександра Богомолова-молодшого олімпійський чемпіон розпочав з 4 брейків поспіль і у підсумку здобув перемогу над росіянином у 3 сетах. Українці Олександр Долгополов і Сергій Стаховський свої матчі зіграють сьогодні. Тінь фіналу Ліги Європи і досі нависає над Атлетиком з Більбао. Підопічні Марсело Б'єлси знову поступилися мадридському Атлетику, цього разу в чемпіонаті Іспанії, із розгромним рахунком. Перший хет-трик нового сезону примери оформив нападник мадридського клубу Радамель Фалькао. За 10 хвилин до завершення матчу колумбійця замінив Тіаго, який також встиг відзначитися голом. У підсумку 4-0 на користь мадридського Атлетико. Луку Модріча представили журналістам і оболівальникам мадридського Реала. Після медобстеження у новій команді хорват одягнув форму королівського клубу. Усміхнений він пожонглював м'ячем перед оболівальниками і заявив, що готовий до нових викликів у Мадриді. Я готовий до будь-чого. Я прийшов сюди, щоб грати у футбол і завоювати місце в основному складі. Зробити це буде нелегко, але я маю усі якості футболіста, щоб грати у такому клубі. За повідомленням ЗМІ, перехід Луки Модріча з лондонського Тоттенема до мадридського Реала обійшовся керівництву іспанської команди у 35 мільйонів євро. Таї Ямаха Мотор протягом 2 років буде офіційним спонсором мадридського Реалу в Таїланді. Місцеві ЗМІ повідомляють, співпраця з іспанським клубом коштуватиме виробникові мотоциклів 8 мільйонів доларів. У самій же компанії на досягнутих домовленостях з командою не зупиняються. Найближчим часом керівництво таїландського підрозділу Ямахи планує зробити одного з гравців «Галактико» з послом свого бренду. Фіскальні органи Аргентини зацікавилися трансферами футболістів. Наприкінці минулого тижня уряд країни ініціював розслідування справи про ухиляння від сплати податків під час здійснення трансферів гравців. Серед підозрюваних 146 футбольних агентів. Ми хочемо, щоб спортсмени грали у футбол і не просимо скасування матчів, але передовсім ми зацікавлені у сплаті ними податків. Підозру у податківців викликав той факт, що футбольні агенти не декларували суми комісійних, що їх отримували від здійснення трансферів гравців.